Привіт, чемпіони! Привіт всім! Почекаємо трішки, нехай прийде аудиторія. Скучую з вами, хто буде дивитися це у записі. Дуже-дуже-дуже-дуже скучав. Друзі, сьогодні будемо говорити на ті запитання, які ви задаєте, ті, які приходять у Direct, ті, які приходять у Messenger. Але фішка... Ола, привіт! Але будемо сьогодні говорити, знаєш, друже, про що? Будемо говорити про те, як все-таки натурально трансформувати своє тіло. Не тільки з допомогою якихось додаткових препаратів, такі як протеїн, там, чи, можливо, БЦА, чи креатин. Ми будемо говорити виключно про продукти. Як це робити натурально? Якщо ти в темі, якщо ти цікавишся тим, як зробити своє тіло, як вибудувати пропорції, чи як зробити так, щоб той жир, який ти вигулюєш кожного дня, просто спердоляв, так, як кажуть поляки, тоді ти попав сюди. Якщо тебе це не цікавить, виходь і арівідерчі. Друже, на рахунок того, де я був відсутній, було дуже цікаво. Мені дуже цікаво було перебувати не в місті, в якому я проживаю. Ми багато подорожували, дуже багато було процесів з лікуванням зубів, тому що ще з дитинства я дуже любив солодкі, але не любив чистити зуби. І як наслідок, мені потрібно постійно проходити обстеження і лікування. В Іспанії, звісно, це не дешеве задоволення, але дякувати Богу є можливість. Тому рухаємось зараз до відповідей на запитання. Які в нас будуть запитання, друже? Які? Їх було багато. Приблизно, не хочу збрехати, 41-42 запитаннячка таких чітких, які реально заслуговують твоєї уваги, бо всі інші, вони вже просто... отримали відповідь як мінімум, а як максимум вони просто дуже банальні, про які ми говоримо кожного дня, і цій людині достатньо просто відкрити мій YouTube-канал і подивитись, як це і що це. Питань було багато, але сьогодні буде лише 11. Так, хто там приєднав? Ага, друзяки, всім привіт. Друзі, привіт, дякую всім, хто зараз тут, хто цікавиться натуральним спортом, натуральною трансформацією, будемо сьогодні це прокачувати. Але якщо ти, друже, не в темі, якщо ти, наприклад, не жирний або не худий, ти не маєш цілі там трансформувати своє тіло натурально, тобі тут немає що робити. Тому таким людям я кажу арівідерчі. Привіт. Привіт всім, привіт, друзяки, привіт, радий, що ви приєднуєтесь. Перше запитання. Чому я не можу замінити яблуками та гречкою прийом м'яса? Там ж теж є залізо. Аргумент, звісно, я зрозумів. Здає питання Тарас. Тарас, напевно, у нас вегетаріанець або та людина, яка планує переходити на цю, як то кажемо, релігію. Так? Привіт. Всім привіт, друзяки, привіт. Ти не знаєш, чому Всесвітня організація здоров'я внесла сироїдство як психічне захворювання? Знову ж таки, Тарас. Видно, що Тарас думає в цьому напрямку, і ми про це поговоримо, тому що немає змісту зараз... Це не поєднувати, це дуже поєднані запитання, Тарас, я відповім, можна сказати, в одному цілому ракурсі. Та? Привіт! Привіт-привіт всім! Чи віриш, що недоїдання дає стрес? Питання прикольне, тому що зараз, якщо ти знаєш, друже, в 2016 році прийняли одного доктора, чи це лікар, я не знаю, як його там по кваліфікації, не дуже високий вчений, його прийняли і нагородили Нобелівською премією за те, що він відкрив, знаєш що? Процес автофагії. Класно, виходить так, що з голоданням ти можеш оздоровлюватись. Я дуже з багатьма людьми консультуюся, спілкуюся, в тому числі з дієтологом. Є така Єлена Бахтіна, вона теж досить такий гарний спеціаліст в певних нішах, в певних питаннях. Мені дуже цікава її точка зору. А ми з нею і з багатьма людьми проконсультувались на рахунок автофагії. І сьогодні я поділюсь, як тобі оздоровити тіло, і чи справді оця автофагія, це голодування може бути тобі корисним, і в яких випадках воно є небезпечним. Класно. Рухаємось вперед. Як харчуєшся в Іспанії? На це питання майже ніколи не відповідав. Сьогодні детально повністю розкажу, які продукти, в чому я розчарувався, в чому все-таки я бачу приплив енергії, в чому я бачу от реально дуже великий позитив, що дуже смачно, а що не смачно. Так, ти розповідаєш про насичені та ненасичені жирні кислоти. Все ж, що краще? Кіра задає питання. Попереднє питання було від Дена. 794. Так, шосте. Адіпоцити, вони вороги організму? Супер, розберемо це питання також. Адіпоцити, хто не знає, це жирові клітини нашого організму. Назвати їх ворогами – це безглуздо. Ті люди, які постійно борються з жиром, вони, на жаль, можливо, мають трішки психічне неврівноваження, бо боротися з жиром до процента 4-5 – це смертельно небезпечно. Більшість атлетів, які готуються до змагань,
які там хочуть показати найкрасивішу, найпрокаченішу форму, вони, на жаль, досягають і пікових результатів, яких просто помирають. І були випадки, що помирали на сцені, або за кулісами. Тому ми сьогодні поговоримо про той жир, який ти не любиш, про його користь. Звісно, якщо його надлишок – це і погане транспортування крові, тому що йде тиск на органи, тобто до кров до органів доходить погано, і виходить так, що товсті люди мають підвищений тиск, який з часом руйнує серцево-судинну систему, і це просто кепсько. Друзяки, забув запитати, як мене чути? Місце якби перевірене, я думаю, має бути все добре. Напишіть, будь ласка, як мене чути? Поставте плюсики, якщо дуже добре чути. Друзяки, хто в нас там дивиться? Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене добре чути. Андрій, Назар. Буду дуже радий вашій точці зору стосовно звуку. Плюс, супер, супер плюс. Значить, добре чути. Обладнання не підводить, а це одне з головних трансляцій. Так. Ростику, що скажеш про форму метаболізму? А як відносишся? Скажу, що ми її поважаємо, і розкажу, як тобі розрахувати свій калораж. Не хочу, щоб ти це приймав як просто там ідеал з ідеалів, та? Але це дуже важливий аргумент, дуже важлива формула, яка хоча б приблизно на відсотків 60 покаже, як би ти мав харчувати, щоб приносити своєму організму здоров'я, як мінімум. Ростику, розкажи про твій натурашко. Знову здає питання. Детально всі процеси. Детально я не зможу тобі розповісти про натурашку, друже, тому що дуже багато було моментів. Всі моменти, які я знаю, навіть мій дієтолог не знає всього детально. Тому я розкажу те, що саме було таке пекуче. Я розкажу те безглузде, яке зі мною траплялося, тому що я з дитинства не дуже любив вживати їжу. А як виявилось, натурашку, тому що ти отримуєш повноцінне харчування, ти отримуєш все необхідне з їжі. Якщо ти не будеш добряче жувати, як мінімум, ти просто будеш відчувати постійну важкість у шлунку, ти будеш просто ходити ніякий, тому що твоя енергія буде виходити, знаєш, куди, всередину, і треба перетравлювати твою їжу. Якщо вона великими кусками, на жаль, це дуже просто стає важким. Я вже мовчу про гази, які будуть формуватись, тому що в нас от більшості клієнтів, ти не можеш зараз сміятись, що протеїн, ти добре знаєш, він там трішки бродить туди-сюди. І більшість клієнтів, які переходять на протеїн і ні разу його не споживали в чистому виді, вони отримують такий дискомфорт десь на неділю, на півтора. І вони думають, що це якісь зміни в організмі. Насправді це просто така своєрідна адаптація. Твій організм якби старається адаптуватись до тої їжі, яку ти нову приносиш йому. Тому нічого страшного, нічого дивного, якщо тебе тиждень це тримає, там якийсь дискомфорт або щось інше, ти далі змінюєш і адаптовуєшся. А в моєму ж випадку було десь близько 2-3 тижнів, а це вже не смішно, тому я почав просто сильніше пережовувати їжу і додавати більше фруктів, овочів для того, щоб допомогти ферментативній системі, бо без її допомоги, тобто без підтримки цієї системи, я би просто, напевно, лежав, спав, їв і не мав більше ні на що енергії. Тому сьогодні ми про це детально поговоримо. Чому ти кажеш, що поганий сон впливає на м'язо? Як? Так, і питання номер 10. Враховуєш біологічний годинник? Враховую, скажу потім як детально. Як скинути 20 кг без спортзалу? Алла. Ті питаннячки, які прийшли у Дірект, вибачте, ті, хто, можливо, десь пізніше трішки задав питання. Я не можу зразу на всі відповідати. Буде наступна трансляція. Завтра ми плануємо поїхати на басейн. Це буде ресторанний комплекс. Я думаю, що крім того, що я поплаваю, крім того, що позаграю, ще додатково проведу одну трансляцію, тому що список в мене ще тут не продовжений ще на один. Тобто питань багато. Приблизних питань 41, яке я хочу просто розкрити детально. Було дуже багато питань, багато відсіяв. Хто зараз в тій темі, хто кому цікаво відповідь на ці запитання, ми сьогодні будемо рухатись, прогрівати саме. Це натуральне. Це те, що ти можеш зробити сам, без додаткових значок. Це от ти дивишся на інстаграми там, крутих дівчат, які там світять своїми фігурами, та десь тобі щось внушають, але є момент.
Якщо ти хочеш подивитися на спортсменок, як вони реально виглядають, спортсменки, які йдуть в кар'єру, да, вони йдуть в спорт, подивись на тих атлеток, подивись на тих людей, які додатково баскетбол грають, ну, дівчат, жінок, зараз вам жінок, да? Подивись на тих, хто бігає довгу дистанцію, не спринтери. Ти побачиш одну закономірність. Є жінки, вони будуть худенькі, вони будуть красиві, вони будуть тендітні. А в них майже немає грудей. Ну, тобто, відповідно, вони худі, їм вигідніше оті, що особливо пригають на дистанцію або швидко бігають, їм невигідно бігати і вигулювати ще декілька кілограм жиру. А тому зараз хочу розвіяти один такий міф, так? А ці худощаві, такі, типу, прокачені з великими сідницями, з, там, з великими грудьми дівчата, ну, від спорту вони далекі. Можливо, вони близькі до клініки, там, де вливають тобі силіконові різні вставки, я просто не сильно в цьому розбираюсь. Ось, але до спорту вони насправді дуже далеко. Якщо ти подивишся, тут не потрібно зразу, знаєш, так, одростих сказав, і падати в цю крайність. Є реально люди, які, от дивишся за блогершами, так? Ти можеш подивитись по проценту її жиру в всьому тілі, так? Якщо вона худа, в неї просушний прес, але в неї так, ну, вивалюються просто ці груди, або там вивалюється дупа, дуже велика ймовірність того, що там є заряджено щось інше, чим просто м'язові тканини чи жирові. Чому? Бо жіночі груди, вони на великий процент, не пам'ятаю, чи це 80 чи 85, складаються з жиру. І якщо людина, саме жінка, вона починає спалювати цей жир, жир також і там спалюється. Подивись на людей, дівчат, в спорті ти побачиш, що всі майже не мають великих пишних грудей. Це я не говорю тобі, щоб ти там, чи ти дівчина, чи хлопець, ти маєш розуміти, що є якась межа адекватності. Якщо людина, наприклад, є зараз дуже в моді бразильська фігура, так? Ну, або іспанська. Тобто, ну, Бразилія, Іспанія, вони там по-одному говорять. Ти дивишся, ну та, вона пишна, вона, типу, має форми, але вона є жирна. Вона реально, ця людина є жирна. Тобто, ти дивишся, в неї є живіт, навіть може бути складочка, якщо вона присідає, там 2-3 складки формуються. Але ніякого пресу не видно. Тобто, жінка сама по собі, природою, має більше жиру, щоб направити потомство. Ну, тобто, вижити в крайньому випадку. В крайньому випадку зберегти себе і життя малюка при народженні. Тому оці шаблони, які ти бачиш в інстаграмі, там їх по мільйони підписників, можливо, десь в мене підсвідомість їм заздрить. Та, так круто, вони там прикольно, вони мають там купу підписників, вони там десь фоткаються, прикольні фотостудії, фотосесії мають, ну і того заробляють, в них оборот цикл. Але мені їх шкода з одного боку, що це не вічно. І ці моменти, ці операції, ці підтримки їм треба буде робити вже постійно. Це вигідно, і потирають руки ті лікарі, яким це вигідно, які хочуть їх заохочувати, та, давай, це ж легко, це ж просто. От. Так само хлопці, тобто є зараз дуже багато хлопців, які, ну, просто не хочуть добувати собі об'єми натурально за рік-два, та, якогось певного там об'єму в квадріцепсі чи в біцепсі, зараз дуже популярно. Їм простіше піти і собі залитись, ну, не знаю навіть як, чи озвучувати це чи ні. Я думаю, краще я промовчу. Вони заливають собі теж схожі штуки. А потім ти можеш подивитись на результати, що є зараз, так, як кажуть, ісповідь, та? Тих хлопців, парубків, які собі понакачували, вони хотіли бути більшими, вони хотіли бути класнішими, тобто страшнішими. Та? І в школі, напевно, дуже сильно ображали, там кидали в них портфелями. І вони вирішили обійти систему, не мучитись, та стати більшими і всіх положити на плечі. А потім ти дивишся, в них розтяжки по шкірі, шкіра просто, ну, вона орган. Розумієш, шкіра – це орган. І вона, якщо, наприклад, в нас в клубі жирна людина стає худощавою поступово, безпечно. 1 кілограм на тиждень приблизно це безпечна вага, яку ти повинен спускати в стилі жирової маси. Тоді що відбувається? Відбувається так, що вона автоматично і зменшує шкіру. Тобто шкіра стає еластичніша, тобто вона з жирної людини, де шкіра була ось така велика, стає такою пружнішою. Трішки розтяжок, трішки масажу, все. Немає навіть нічого непомітно. А в цієї людини, на жаль, такого не буде. Тобто людина, яка на це йде свідомо, вона розуміє, там в мене будуть там не мільйони, можливо, сотні тисяч підписників, але якою ціною? Вона має це враховувати. В більшості випадків люди цього не враховують. Так само і говорю про сторону фармакології, коли люди починають, як навіжені, бігати з 18-17 років, колоти собі гормони, не добиваючись внутрішнього результату, своїми власними гормонами. А потім вони, на жаль, ходять і знімають відео, блін,
там тестостерон 6 мікромоль. Що робити? Ось так. Я хочу сказати на рахунок, трошки відійшли тема, друзяки, сорі. Так, чому я не можу замінити яблука та горіхи горіхами прийом м'яса? Там ж теж є залізо. Знаєш, сьогодні натрапив на такого чувака дивного. Він такий патлатий, виглядає на років 45, йому десь 30, а він веде сироїдство. І він там чітко сказав, бо я просто дивився в нього інформацію по лімфатичній системі. Він дуже багато сказав ціну, мені заімпонувало, що лімфатична система, виявляється, в нас має в 3 рази більше рідини, тобто лімфи, чим самої крові. Так? Тобто лімфатична система очищає всяку феку-беку в нашому організмі. Але він сказав одну штуку, оці м'ясоїди, каже, ті, що люблять м'ясо, вони в будь-якому виді його люблять, вони там просто всі токсичні, вони ненормальні. Можливо, це й так. Тобто наукою не доведено ні за, ні проти. Є корисні умови для того, щоб виживати, для того, щоб забезпечувати організм повноцінно. Він не уточнив, що є м'ясо корисне і є м'ясо некорисне. Є м'ясо корисне – це коли ти береш його, париш, ти його вариш, або ти його запікаєш. Без додавання додаткових жирів, тому подібно. Та? Це м'ясо може не бути таким смачним, як з олією. Але це вже набагато корисніше м'ясо, чим ти будеш просто його прожарювати в такій сковородці олії, і воно таке буде все з коринкою, смачне. Як каже один доктор чи лікар, напевно, лікар все таке буде правильно, тому що це не залежить від степені, напевно, просто російсько-українська мова. Вибачте, бо я зараз чую іспанську, англійську, і в мене все в голові просто шкереберть. Він, значить, що говорить? Каже, чим їжа смачніша, тим вона може бути некорисна. В цьому я погоджуюсь не зі всім, правда, але в більшості випадків це так, тому що смачна їжа, вона зразу смачна з роту, а якщо їжа смачна з роту, значить там що є? Правильно, прості цукри або додаткові елементи, які дають смак, які зразу засвоюються в кров. І ти зразу отримуєш моментальну енергію. Це не корисно, коли ти лежиш і дивишся там собі, знаєш, в телевізорі так, о, пончик. І переключаєш так 2-3 години. Звісно, це не корисно. Але якщо ти, як мене от бабуся, там я з бабусею їхав на село, і ми брали, там скупали город, чи посадили картоплю, потім сіли, у нас така була квітка, знаєш. І ми сідали собі, там і хліб рубали, і сало заходило, і там солодке ще заганяв. І я не відчував ніякого дискомфорту. Тобто та енергія, яку ти споживаєш, вона якби повноцінно кудись має витрачатись. Якщо вона не буде нікуди витрачатись, а більшості наші люди що роблять? Ну, як кажуть, офісний планктон, та? Сідає просто і сидить за комп'ютером, і щось там чолкає, і вона йде підняти свою дупу, бо він знає, що от кожних 2 години треба піднімати дупу і рухати, щоб просто дати можливість крові нормально циркулювати. Лімфа в тебе циркулює в організмі. Ні, він сидить своєю дупою і каже, та ладно, я там завтра в спортзалі потренуюсь, може, або піду десь продаюсь в магазин, і в мене все відновиться. Та нічого не відновиться, є пропорційність, є баланс. А цього не повинно бути. Тобто ти маєш адекватно розуміти, що їжу, яку ти поглинаєш, ти повинен нікуди втратити. Не будеш втратити, будеш жирдяй. Хоч бути жирним, це напевно круто. Більшість людей, знаєш, в мене от клієнт прийшов, каже, ну це смішно, я не буду називати його імені. Вибач мене, друже, а ми вже з ним на ти. Але він приходить і кажу, а чому ти хочеш трансформуватись? Чому ти прийшов в наш клуб? Чому ти хочеш саме натуральний тренінг за 5 місяців пройти, а не просто піти собі там на якийсь марафон і схуднути там на 20 кілограм за 7 днів, а потім збирати, шукати свої енергії? Він каже, знаєш, я хочу прийти в клуб, бо мене вже дістало взуватися боком. Уявляєш, взуватися боком. Банальна штука. Ну, я собі тільки що зміг уявити. Я просто не був ще настільки товстим. При натуражку я набрав до 17% жиру, 18%. Я відчував дискомфорт, коли взувався. А людини тоді було, якщо не помиляюсь, 27% жиру. І він каже, мене задовбало вдіватись, точніше взуватися боком. Він відчував себе просто неповноцінним. І це реально людину замотивувало прийти в клуб і трансформуватися. Він каже, я кажу, а чому ви не пішли там на якісь швидші процеси, та, похудання, чому марафони не вибрали? Він каже, я був. Я був на марафоні, там він скидував вагу, там в нього все там виходило, все класно. Він скидував, значить, глікогенку, він скидував воду, він виключав сіль автоматично, не було притоків води. Я люблю сало. Чи це є перешкодою для хорошого пресу?
Сало не є перешкодою для хорошого пресу, сало навіть є корисним, але в нормі. Чому? Сало – це є жир, а жир нашому організму потрібен. Не знаю, наскільки там ненасичених жирних кислот, мені здається, що в салі все насичене. Тому краще додатково скоригувати харчування, щоб повністю сало було туди включене. Коли прийдете до будь-якого дієтолога, скажіть, я хочу їсти сало і поверх того всі інші продукти. Тоді б ніколи не помилитись, дієтолог складе все так, як має бути, під ваше тіло будову. От, і, значить, про що ми говорили, так? Він говорить, я не можу нормально взутись. Мене це реально дискомфортно. Просто я не можу взуватися, і навіть після марафону, я не можу взуватися. Просто я відчуваю, що я скинув, я стою на вагу, у мене немає 5 кілограм. Але я не бачу ефекту, тобто жир так і залишився. Він схуд просто водою, вода важка. Він схуд чим? Глікогеновим депо. Тобто глікогенове депо 1 грам вуглеводу тримає 3 грами води. В організмі нетренованої людини 200-500 грам глікогену. Плюс 100-120 грам біля печінки знаходиться. Тобто він цей глікоген спалив, виходить скільки це? Ну, нехай він весь не може спалити, організм не допустить такого, тому що це просто... Ну, організм інколи дивиться на нас як на придурків. Тобто в нас є така можливість... керувати своїм організмом. Ми так думаємо. Насправді, якщо б ми дозволили керувати собі своїм організмом, я не знаю, чи ми б взагалі вижили і дожили до сьогоднішнього дня. От, прикол в тому, що він, значить, скидає 2 кілограми просто глікогенка, вода виходить. Супер, якби здається, нічого страшного, так? Потім, паляться перші структури не м'язеві, не органи, паляться білкові структури, амінокислоти, які знаходяться в крові. Взагалі кров – це там дуже велика кількість білкових структур, в тому числі імуноглобуліни. А що це таке? Ти, напевно, чув про таку штуку, як імунітет в нашому організмі. Ти чув. Класна штука, прикольно, вона не захищає, вона там вбиває різні погані штучки, які приходять, злих ворогів виводить з крові. Але... Виходить так, коли людина падає на жорстку дієту, особливо якщо вона переходить там на обезжирену, на обезвуглеводжену, там просто робиться такий момент, як глюконеогенез. Із тих білків, які в крові, робиться глюкоза, робиться енергія. Твій організм, він не хоче брати все з жиру. І виводить, значить, ці білки, в тебе падає імунітет, ти потім думаєш, блін, а що я от після марафону захворів? Якщо ти подивишся статистику людей, які хворіють після таких марафонів, ти будеш шокований. Я не говорю ще про те, що вони потім дають не відкат і набирають ще більше через деякий час, після того, як пройшов марафон. Закономірність, вона, напевно, про щось говорить. Тому, про що я говорю? Адекватне мислення і адекватне бачення взагалі ситуації довкола. Ти можеш їсти все. Наприклад, якщо ти дивишся мої сторіз, якщо ти бачиш мої пости, я їм майже все. Але в мене є прописаний чіткий список від дієтолога. І це не забороняє мій дієтолог. Якщо мій дієтолог мені це заборонив, я не знаю, що я б далі з ним говорив. У мене є читміл, де я можу їсти все, що хочу. Ну, зараз я його вже активовую, тому що повноцінно, тому що після набору у мене був процент жиру 18, вже спустив його натурально, без протеїнів, без ПЦАшок, без креатинів, без чорної фармакології. Просто спустив його вже десь приблизно 13-14. Коливається. Тобто спалювати жир, тренуватись, тримати об'єм м'язів на продуктах цілком реально. І хто тобі буде говорити, що це нереально, нехай напишуть мені. Я з ними поговорю про це, тому що я це зробив і я це відчув. Мої клієнти це роблять. Протеїн ми інколи включаємо, коли людина реально не має часу. От реально бізнесмен, ділова людина. Тоді ми вмикаємо протеїн і він просто кайфує від нього. Так? Бо каже, о, так просто, я собі взяв і випив. Це шейкер для протеїну. Але я п'ю там воду. Ну, тобто, не знаю, віриш ти мені чи ні, але я п'ю воду. От. Про адекватне мислення. Скажи, будь ласка, якщо тобі щось не зрозуміло з того, пиши зараз просто запитання, відповім, деталізую. А я почну відповідати на запитання саме Тараса. Тому що, ще жодного запитання не розповів, вже половина трансляції прийшла. А чому я не можу замінити яблуками та гречкою прийом м'яса? Там теж є залізо. На жаль, прийом... Ну, прийом м'яса, це звучить якось же не дуже, так? Ти його приймаєш як ліки якісь. Ні. Тобі має смакувати, ти смакуєш м'ясо. М'ясо само по собі, воно має це залізо, так? Якщо ти будеш здавати потім аналіз крові робити, коли ти харчуєшся м'ясом, тебе ніколи не буде проблем з залізом. Хіба що, якщо ти мала дитина, і ти постійно удосконалюєшся.
Ну, тобто, виростаєш, та? Тому може бути таке, що в тебе одного дня дефіцит, другого дня не дефіцит. Це те саме, що, знаєш, в мене там сьогодні після тренування гормон росту зашкалює, та? Але як тільки я от поїм, буквально за 2 години гормон росту впаде. Чому? Тому що інсулін піднімається, бо глюкоза прийшла в кров. А якщо піднімається інсулін, тоді що? Гормон росту просто не може в цьому середовищі функціонувати. Ось тобі така маленька штука. Дивись, яблука, гречка, овочі, вони не мають повноцінного. Тобто вони мають цей залізо, так? Але якщо ти подивишся навіть з точки зору біології, це залізо не є потрібної формули для нашого організму. Тобто воно не засвоюється у нас. В більшості випадків, як стверджують всі аналізи, вегетаріанці, сироїди, ну вегетаріанці ще не дуже, а от сироїди, вегани, вони мають дефіцит цього. Вони, можливо, це інколи не признають, вони хочуть довести, що це можна чимось замінити, вони шукають компроміси, от як Тарас, я розумію, він хоче бути вегетаріанцем чи веганом, я не знаю. Він просто бере і хоче захистити точку зору веганства. Я не противник, просто як написали запитання, та нещодавно, у 2016 році, чи 2017, я точно не пам'ятаю, це внесли до психічних розладів. Тобто це вже як якась така потойбічна релігія, та, в людей, що вони шукають щось таке новеньке, хоча наш організм, він має мати все повноцінно. Звітам взяти, він має зібрати пазл. Якщо пазлу немає, десь де дефіцит, він нашкрябає. Але що він буде шкрябати? З твоєї печінки, чи можливо з твоїх нирок, чи можливо просто з твого шлунку? Оце вже запитання. Ти не знаєш. Перше питання, Тарас. Я думаю, відповів тобі. Я не хочу образити веганство. Я поважаю кожну точку зору. Кожна людина має свій напрямок. Вона має сама прийти, попробувати, зашпортатись, впасти, розбити ніс, стати і сказати, блін, реально не працюю, або реально працюю. Все. Для кожного індивідуально. Наприклад, мені перейти на веганство в цілях масонабору, підтримки форми, фотосесій немає змісту. А людина, яка просто хоче там зробити легкість своєму організмі, можливо, це їй буде прикольно. Просто треба комбінувати всі амінокислоти, ну там більше заморочки, чим просто, ну, людина не буде мати часу, щоб жити. Вона буде думати, як би це все компенсувати, постійний гормон лептин, який буде їсти, так? Чи це людина хоче, не знаю, ну, це на її совість і на її вибір. Ти не знаєш, чому Всесвітня організація, от те, що ми говорили, Тарас, дивись, чому вона це занесла. Я не можу сказати, чому саме вони так зробили. Вони зробили це по одній простій причині. Вони проаналізували, що люди переходять на крайності. Вони знають, що роблять? Вони починають переводити маленьких своїх дітей і робити їх веганами. В цьому напрямку вони і зробили оце дослідження, потім зафіксували це як психічний розлад. Тому що люди, хочуть, щоб їхня дворічна дитина виростала, ну, на овочах, на фруктах. Це вже, ну, справді десь там трішки рухається щось в голові. Тому що дитині потрібно навіть елементарно для будівництва все необхідне. Той самий кальцій з молочних продуктів, калій, магній потрібен. Ну, він є в овочах, є в фруктах, але зрозумій, що якщо ти маєш біля дому свій город, ти сам садиш собі помідори, огірки, там, капусту, брокулі, капочки і тому подібне, та, це друга справа. Але якщо ти, наприклад, не маєш цього, купуєш в магазині, подумай про те, як масштабуються такі ферми, які це вирощують, та? Як масштабуються взагалі ці плантації, поля, і наскільки там буде якісна продукція на цих добривах, які присутні. Так, є запитання. Я є донором крові, чи це є перешкодою для трансформації свого тіла? Кров здавати, звісно, крута штука. Це супер, значить, ви проходили багато аналізів, значить, у вас все чудово. Це не є перешкодою. Просто потрібно розуміти, що навіть от перехідне корисне харчування буде і більш позитивним для вас. Та? Ви будете давати всі повноцінні речовини. Будете давати все необхідне, щоб швидше відновлюватись крові. Тобто, дехто каже, там, треба випити вино. Без питань. Ну, але не будете постійно ним заливатися. Тобто, треба додатково формувати здорове харчування, трансформувати своє тіло. Тим більше в організмі буде такий мікрострес. Тобто, було тільки, що там 200 мл крові, вже її немає. А такий стрес буде додатково відштовхувати в гормональну систему, тобто ендокринну систему, гормони, які допомагатимуть вам відновлюватись, в тому числі гормон росту і тестостерон, чоловічий гормон.
Регіус Ігор. А, Ігор. Ігор, так. Чоловік, правильно, тестостерон. Супер. Ось так. Якщо є питання, які ще напишіть. Чи віриш, що недоїдання дає стрес? Враховуючи на фоні оце дослідження чувака, ну, дядька, та, з Японії, який приніс до нас процес автофагії, здавалося б, недоїдання має бути корисним для нашого організму. Ми спілкувалися, те, що я говорив на початку, з багатьма докторами, тобто я спілкувався з ним з таких сильних експертів в харчуванні. Це Єлена Бахтіна, ми говорили з нею, здавали питання, чітко кажу, от автофагія. Для того, щоб зберегти, очистити свій організм, краще взагалі відмовитись від вуглеводів там на день, та? І від білків, від жирів, повне голодування, чи просто виключити вуглеводи. На що вона мені дала чітку відповідь? Каже, краще вимкнути просто вуглеводи, бо тоді будуть розбиратись не тільки білки, які є поганими, автофагія, це що таке? Це коли, от знаєш, така є свалочка в твоїй клітинці, та? От вона має таку... таку коробочку, і там збирається купа всяких непотрібних речей з твого організму, які вже відпрацювали. І не завжди вона має час їх викинути, використати як енергію. На жаль. От в ці моменти нам потрібно зрозуміти, що виключивши білки, ми будемо сплювати ще свої м'язові тканини. Ну, спочатку, звісно, підуть білки крові, потім, якщо ти будеш мати голодування довше там 2-3 днів, можеш прощати своїми м'язовими тканинами, які ти робив у залі дуже довго. Ось так. Не знаю, друже, мене щось тут захрипило. Ми прийшли в готель. Тут в Іспанії ну, дуже жарко. А в готелі прохолодно. Я чую, що горло просто починає так першити. Тому може деколи покашлювати, вибачте наперед. Запитання номер 4. Як ти харчуєшся в Іспанії? Ну, друже. Харчуюсь я в Іспанії, так як харчувався в Україні. Просто скажу тобі своє спостереження. Що взагалі, привіт? Що взагалі я відчуваю в іспанському магазині, коли до нього заходжу? Це те, що більшість продуктів, вони реально хорошої якості. Я не говорю про солодощі, про шоколад, тому що дешевий шоколад, якщо ти подивишся, там є пальмова олія. Ну, пальмова олія – це вже є трансгенний жир, який приносить свої, знаєш, трансформації в наше тіло. Не кажу, що його їсти взагалі не можна. Я його поїдаю, шоколад я люблю. Просто момент в тому, що його їсти в таких дозах, як ми полюбляємо, там шоколадку в день, там до кави зранку, до кави вечором з'їсти, та? Здавалося б, нічого, безобідне, правда? Ну, але вона робить свої мутації в організмі, і це є погано. Є тут один супермаркет, називається Ашан. В Україні він теж є. В Ашані повністю відмовились від продукції на пальмовому маслі. Та там солодощі дорогі, та там немає таких дешевих якихось, знаєш, наповнювачів, але там немає пальмової олії, тобто немає трансгенного жиру. І десь нижче задавалось запитання про насичені і ненасичені жирні кислоти, правильно? От трансгенний жир – це третій жир, тобто він взагалі має свою структуру насичену, і він поступово впливає на твій організм, тобто він сам мутує. А твій організм не може з ним нічого зробити, якби тільки вивести. І на це дуже витрачається велика кількість енергії. Зато це смачно. Ти лупаєш шоколадку Мілка і думаєш, блін, вона реально корисна. А нещодавно ми з дружиною купували, там немає, на жаль, простого шоколаду. А там є просто пальмова олія. Що там? Тому так, в Іспанії мені подобається, тому що продукти в більшості випадків дуже протеїнові. Це говорить про їхню якість. Ну, тут не халтурять. Якщо реально тут роблять продукт, я, наприклад, минулого тижня, це було в понеділок, ми купували сир. 70 гривень за 250 грам. Привіт, привіт всім, чемпіони. І що виходить? Цей сир реально дуже смачний. Там 23 грами протеїну, там немає ніякої лишньої добавки. Там все реально те, що має бути в сирі. За це я люблю іспанські продукти. Коли до нас приходиш в магазин, ну, реально можна стати хіміком, вивчити всі оці елементи хімічні, ці емульгатори. Це просто можна бути в шоці, як мінімум, а в другому випадку стати хіміком. Це не є дуже добре. Тому іспанські продукти мені більше імпонують.
Хоча я вірю в те, що в Україні прийде цей момент, коли і еко-продукти, які навіть продають, називають, не знаю, чому їх називають еко, мають в собі дуже багато непоживних речовин. Прикриваються, просто роблять, наприклад, не пальмове масло, та там пишуть якось по-інакшому. Вони завуальовуються, і це не дуже приємно. Відчуваєш себе якось кинутим клієнтом, обманутим. Десь так. Ось, ти розповідаєш про насичені та ненасичені жири. Які ж все ж таки краще? Дивись, поняття в тому, що насичені жирні кислоти в нашому організмі. Ти з'їв, наприклад, печеньку, з'їв там творог, з'їв трішки вуглеводної якоїсь твердої їжі, такої як важкої там макарони твердих сортів, або ти просто з'їв вівсянку, гречку. Супер! В тебе вже є можливість зробити собі насичені жирні кислоти в організмі. Твоя печінка це структуризує. Але ти не можеш генерувати, знаєш що? Ненасичені жирні кислоти. Тому, на мій погляд, вони є важливішими. Де вони знаходяться і взагалі з чого їх роблять? Найкраще, я просто в шоці був, коли дізнався про це ляна олія. Привіт. Привіт, чемпіон. Ляна олія. Уявляєш собі, там є найбільш ненасичених амінокислот. Амінокислот. Тьфу ти, заговорюєш вже. Найбільше ненасичених жирних кислот, а саме омега-3. Те, що дуже просто необхідно нашому організму. Наш організм це потребує для того, щоб створити тобі оболонки. Для того, щоб транспортувати твої гормони. І питатися, наприклад, виключити жири, і питати людей, там, які в фітнесі, які тренуються, або в докторів, або в дієтологів, чому це я виключив жири, а я далі жирний. Бо не від жиру ти жирнієш. Якщо ти подивишся на дослідження, які проводять різні вчені, не куплені, реально різні вчені, це Австралія, Канада, дуже класні в них досліди присутні. Росія навіть робить, ну, в Україні присутні, ну, дуже мало, правда, на Україні. В нас в Україні є дослідні передачі, я не знаю, а як називається цей проект Абзац, та? Там, де вони на досліди возять різні продукти. Абзац називається, так? Ось, ну, такий приватний, я розумію, там більше центр аналізів, та, для того, щоб перевірити продукти, їх якість. Вони це роблять, ну, не так, як в Канаді чи в Австралії. І до чого вони доводять? Доводять до того, що жир сам по собі, він може виходити. Тобто, він не засвоюється так, як засвоюється глюкоза, тобто прості цукри в організмі. Нещодавно я робив пост, де написав будній день простого студента, або, наприклад, чувачка, який зранку прокинувся, з'їв в корисні мюслі в лапках, яких є 67-68 грам вуглеводів. А ці вуглеводи, вони будуть швидкими, тому що вони перетворюються в цукор в нашому організмі. Тобто вони стануть простим цукром. І щоб ти розумів, береш, значить, собі 100 грам цих супер-мюслів, які тебе спасуть там від всіх хворіб на світі, дадуть тобі масу енергії, ти будеш виглядати, як оця от підкачана тьолочка, яка їх рекламує, так? Ти береш і вимірюєш, скільки буде 67 грам цукру. От реально насип на вагу. Ти береш столову ложку, і та столова ложка 15 грам має цукру. Уявляєш собі, так? Ти з'їдаєш 100 грам, значить, ти вимірюєш 4,5 ложки. Ну, 4 і менше половини. Тобто, виходить, ти їш цукор 4,5 ложки, ще заливаєш їх молоком, і від того молока ще приходить тобі лактоза, це теж цукор молочний. Виходить так, ну, ми нормально їмо, особливо цукру. І в ці моменти і формується холестерин, тому що коли в тебе йде пік цукру, інсулін якби піднімається, якщо ти не діабетик. Ну, тобто, якщо ти навіть діабетик, він все рівно піднімається. Просто рецептори клітинок стають нечутливими до інсуліну, і просто тільки ті, що інсуліну нечутливі, тобто, які відкриваються без інсуліну, вони наповнюються. Але якщо ти маєш купу глюкози, вона, по-перше, йде в печінку, потім прямує в твій жир, жирове депо, або в боках, або на сідницях, або в животі, і ти свого пресу можеш не побачити руками. Але і формується з того насичений такий холестерин. От саме не з того жиру, який ти поїдаєш. Знаєш, мене завжди дивує, вас в раціоні дієтолог мені прописав яйця. Це ж не можна. Я кажу, а де ви прочитали, що не можна? Ну, от дивіться, на форуми мамочок тут пишуть, тут яйця взагалі мають холестерин. Взагалі-то яйця, вони мають гормон, точніше амінокислоту,
лізин, чи ні, ліптин. Не пам'ятаю вже точно, яка амінокислота. Вона виводить твій той холестерин, який формує ті бляшки в крові. Тобто яйця самі по собі тобі ще допомагають. І це доводять ті дослідження, які були у 2010-2013 році. Знову ж таки, ми тим вченими, яких ми любимо. Та? Канадські, австралійські. Тому прикол в тому, що з вуглеводів формуються твої холестеринові оці такі панацеї, та, що люди кажуть, не потрібен нам той жир, не треба, ми от падаємо на вуглеводну дієту, на білкову, все. Ну, але, чувак, в моєму досліді, те, що я робив пост останній, ми вирахували, якщо не помиляюсь, чи то 41, чи то 51 ложку цукру. Нічого там не було такого супер-вау. Це просто буденний день, навіть який я колись проводив. Та? Я пішов, випив там пиво, пішов, поїв піцу, хот-дог з'їв, потім з'їв багато солодощів, каву поцукрував. Уявляєш собі, 41 столова ложка цукру. Інколи людині потрібно себе стукнути на неї, щоб зрозуміти. І цей цукор, він повинен кудись розпреділитись. А організму, точніше, твоєму мозку, кажуть, блін, мозку потрібна глюкоза, треба зрубати цілий снікерс перед екзаменом. Якщо взяти, знову ж таки, дослідження, нам потрібно лише півтора ложки цукру. І навіщо пхати в неї, там, 41 зміст? Ось так, тому просто старайся оберігати себе від швидких вуглеводів, таких як ті ж самі фітнес-мюслі, які суперкорисні і приносять тобі тільки користь і дають тобі тільки бажану радість, бажану фігуру. Насправді це додає тобі енергії, тому що піднімається інсулін, мозок каже, гормон, який відповідає за голод, падає, тому що цукор виростає. Все, якби ти щаслива людина, але наскільки часу? Півгодини? Година? А далі ти хочеш, блін, я знову хочу їсти. Скажеш, що робити, Ростик? Все просто. В мене в раціоні, коли я просто прокидаюся, спочатку йдуть білки, для того, щоб не забуксовувати роботу гормону росту. Якщо ти розбираєшся, коли гормон росту працює, ти, напевно, знаєш, якщо ти дивишся на мої трансляції, він працює вночі, оновлює тебе, коли ти спиш, і працює тоді, коли ти прокидаєшся. Пік його зранку. Тому глушити його підняттям інсуліну, а саме давати вуглеводну їжу, нема змісту. Дай йому краще там, не маєш протеїну, дай два яйця. Ну реально, зварених два яйця, лупани собі, запий водою, почекай 15-20 хвилин. Все, від тебе більше нічого не потрібно. Чи важко це зробити? Ні, це може зробити будь-хто. Але ні, я дивлюся там на супер тих проняшних блогерів, да, вони беруть собі, фоткаються, я п'ю протеїн, я запиваю цей батончик, от супер класний батончик, він супер класного шоколаду. І коли я заходив, є такий магазин у нас тут в Іспанії, називається Декаталон. В тих батончиках супер, вау, класних, є трансгенний жир. Вау, супер, класно. Причина яка? Ну та, звісно, це падає ціна. Але і падає якість того батончика в сотні раз. Він вже просто не класний. Він, можливо, буде смачний, але він не є корисним. І це вже не можна назвати біобатончик, який принесе тобі якусь певну радість. Можливо, проблема. Не знаю, скільки часу вже проводжу трансляцію. Ну, якщо вийде, я постараюсь повернутися догасити ту трансляцію, тому що провинився, не було мене місяць часу, друзі, не було, вибачте. Так. Тому так, насичені, ненасичені, тут немає навіть про що говорити, треба ненасичені жирні кислоти постійно постачати твій організм, тому що вони не генеруються. Тобто печінка твоя, вона прикольний орган, вона здатна все робити в твоєму організмі, ну, в лапках. Більшість процесів проходить там, це хімлабораторія. Але ненасичених жирних кислот вона не робить. Вчені не можуть їх знайти, виявити, тільки потрібно давати ззовні. Поняв? Все. Ляна олія, оливкова олія. Тільки подивися уважно на цю олію, що омега-3 в ляній олії набагато більше, ніж омега-3 в олії оливковій. Тому так. А, і бери екстра. Олію оливкову бери екстра. Це говорить найвищий сорт. Там вона буде дорога. Я беру тут її за 4 євро. 4,5 євро, 150 гривень. Але мені цієї літри вистачає на дуже довго. Так, адіпоцити, вони вороги організму чи ні? Жирові клітини, вони не можуть бути ворогами, тому що з самого дитинства вони в тебе формуються. Вони просто збільшуються,
кількість їх зростає десь до віку, коли ти стаєш повнолітнім і трошки вище, залежно у кого яка генетика. Але вони не можуть бути ворогами. Адіпоцити – це ті клітки, які впливають на метаболізм твого організму. Вони виділяють гормон, який відповідає за голод. Проблема вже в тому, коли людина реально стала жирною. Наприклад, в мене при проценті жиру там 14-13%, якщо я далі не наберу там вище 20, приблизно 35 мільйонів кліток саме адіпоцитів, які відповідають за накоплення жиру, збереження жиру. Але якщо людина реально товста, жирна, в неї може бути 5-6 разів більше. Ну, тобто, це вже треба мати там як 200-220 кілограм. Уявляєш собі, що тоді вже, значить, клітини, вони реально викликають проблеми, тому що там гормон нормально не проходить, його дуже багато виділяється, людина постійно голодна, вона жирна, постійно голодна, жирна і постійно голодна, і в неї просто шок. Я жру, я от поїв тільки що, вона тільки сходила в туалет, все, вже знов хоче їсти. Ну, це проблема. Тоді вони не стоять на твою сторону. Звісно, в природі, Бог створив все в балансі, і це потрібно розуміти. Наприклад, адіпоцити, вони дуже класно виділяють, ще деякі, я вже забув навіть, це не ферменти. Як я не помиляюсь, це якийсь гормон додатковий. Це не глюкагон зараз. Чесно, щоб не збрехати, я вже просто забув, що саме за гормон. Цей гормон теж відповідає за метаболічні процеси в тому організмі. Тому його надлишкова кількість, вона пришвидшує метаболізм, і відповідно жирні люди стають ще жирнішими. Це так, одна з частин, чому вони стають жирнішими, та психологічна залежність така. Ростик, розкажи про твій натурашко, будь ласка, детально. Всі, я розумію тебе. Дивись, друже, я ще раз наголошую, детально я не можу так розповісти. Як все починалось? Починалося з того, що в мене процент жиру був 13-11-13. Ну, це є дані. Ми не вимірювали суперлабораторії, тому що тут це коштує поза 200 євро. Я не був готовий інвестувати такі гроші. Приблизний показник жиру, який ми виміряли, це 11-13. Ну, мені здається, що це було 12. Це ідеально, так? Я просто не можу нікого брехати, і себе в тому числі, бути чесним з вами. Це було 11-13%, цей діапазон жиру. Підріс в мене він до 18, тобто 16-18. Що це, що за процент жиру 17-18? Я бачив свій прес, тобто я його бачив чітко, він був запливший. Я його бачив, вагу, яку мені вдалося набрати за період натурашку, виключно на продуктах. Стартував, значить, я із вагою 81 кілограм, а набрав через 2,5 місяці 95,5. Потім при рості, ну, ріст в мене, слава Богу, не змінився, 1,85 так і залишається. Що з того виходить? З того виходить, що я набрав приблизно 3-4% жиру. Це непоганий показник для того, щоб зрозуміти, можливо, от просто побачити собі 4% жиру. Так? Наприклад, моя вага, вона постійно коливалась, беремо середню 80 кілограм, 4% з 80 кілограм, можеш собі, ну, чи ж 80, що я говорю, 90 кілограм, беремо заокруглено, нехай я важив 100 кілограм, так? І я набрав 4 кілограма жиру, ну, це вже так, максимально. 4 кілограми жиру, тобто 81 кілограми я набрав до 85 з допомогою жиру. Нехай в мене збільшилась кількість крові, нехай в мене виросло глікогенове депо, присосалося більше води. А нехай ще накинемо 2 кілограми. Тобто виходить так, що було вже 87, 88 приблизно. Виходить, що м'язевий корсет в мене виріс на 6 кілограм. Це непогано, це дуже добре. Перед тим у мене була пауза приблизно півроку, і це говорить про хороший показник. Слава Богу, такі результати я не очікував. Я поставив був декларацію, де я був готовий віддати 15 тисяч гривень людям, які будуть проти мене. Тобто я сказав, що я наберу 90 кілограм натурально на продуктах, і з того, в тому числі це буде м'язевий корсет. Бог дав можливість, мені вдалося зробити, я безмежно вдячний. Безмежно вдячний Василю, безмежно вдячний своїй дружині, безмежно вдячний Ліні Бахтіні, які постійно десь мене підтримували в тому тонусі. А психологічно це не було легко. Я не знаю. З протеїном, коли я перший раз набирав до фотосесії з дрища фітнес-моделі, коли у мене був проєкт, це було простіше. Ну, тобто протеїн, ти от майже якусь справу термінову і не будеш закидуватись зжувати ті яйця, та, там, в роті, там, чи просто їсти якусь страву, ти просто взяв випив протеїн, і це просто.
Але без нього, знаєш, це було для мене випробування. 2,5 місяці, результат мене дуже сильно задовільнив. Я думаю, що на процесі сушки я десь втрачу кілограм, м'яса в тому числі. Хочу зафіксувати вагу 85 вже при сушеному виді. Тобто це от про натурашку, те, що ти мене просиш, я тобі розповів. Ну, детально, якщо ти маєш якісь детальні запитання, задавай, тому що аудиторія, яка в Інстаграмі, яка в Ютубі, яка в Фейсбуці буде потім дивитися це відео, я не знаю, що саме їм буде цікаво. Дуже багато аспектів і привіт. І те, що мене дуже бентежило, я повинен був жувати отам. Постійно жувати. От, після того, ще в мене був випадок, що завдяки натурашку я почав лікувати зуб, тому що він в мене просів. Тобто цей зуб, він мав пломбу, і пломба просіла. Я пішов до лікаря, мені зробили рентген. От, і оплатили за це все 330 євро. Ну, це просто дуже дорого. Це вирвали коріння, поставили пломбу. Я десь 4 рази ходив. Якщо ти слідкуєш за моїм блогом, ти бачиш, що клініка хороша, престижна, в Іспанії це круто, але дорого. Ну, тобто в Україні я би зробив це, ну, в найдорожчій клініці, можливо, за євро 100, десь так. Тому, якщо ти будеш їхати за кордон, просто мається на увазі, ну, це трішки мене вдарило так по голові. Ростику, розкажи про твій натурашку, розказав. А чому ти кажеш, що поганий сон впливає на м'язи? Ну, блін, я постійно про це говорю. Я не хочу це питання піднімати зараз детально. Просто в період сну, щоб ти розумів, ти, якби, як твій телефон, коли ти ставиш його на зарядку, так само і ти заряджаєшся. Ти стоїш зранку, якщо ти не виспаний, інколи ти можеш бути такий бадьорий, класний, та, там залежно, як ти до того проводив час. Але в більшості випадків ти відчуваєш себе, ну, просто як якимось нездарою. Ти хочеш спати, ти такий сонний, ти не висипаєшся. Тобто сам прикол, що не тільки від сну залежить. Всі кажуть, о, треба спати 8 годин. Так, круто, потрібно спати. Але є біологічний годинник, про яке питання, от знову ж таки, наступне. Враховуєш біологічний годинник. І чому? Тому що в нас період, гормон, такий як мелатонін, виділяється в організмі в період з 12 до 3 ночі дуже сильно. Тобто він виділяється впродовж всієї ночі. Але в цей період найсильніше. Тобто в 11-й найкраще вже виходити от реально в сон. Не завжди в мене це виходить, не завжди в тебе це виходить, але це є ідеально. Сам прикол, що можна поспати 7 годин, можна і поспати 6 годин, можна поспати 8 годин, але для цього потрібно провести маленький експеримент. Ти маєш подивитися, скільки тобі потрібно для того, щоб відновитись. Наприклад, лягаєш кожного ранку, кожного вечора в 11 годині, не ставиш будильника, закриваєш собі вуха такими штучками спеціальними, ваткою, закриваєш маскою на очі, все, лягаєш спати. І стаєш виключно тоді, коли ти стаєш сам. Просто от, без будильника, без нічого. Ніхто тебе не має права будити. І так впродовж тижня. І ти вираховуєш середній час за цей тиждень. І ти знаєш, скільки тобі треба. Вау! Правда просто? Тому що брати середньостатистичні дані, потрібно спати 8 годин. Ну, знаєш, як то кажуть, середньостатистичні дані – це середньостатистичні. Тобто це якесь середнє число між багатьма кількостями людей. Брали 1000 людей. А може ти не відносишся до тої 1000 людей? Можливо, в тебе щось інше. Можливо, в тебе мелатонін набагато більше виділяється. І що тоді? Ось такий прикол. А ще дуже важливо зранку просто стати, і то, що я говорив, не забуксовувати в себе зразу в углі. Та, там бананчик схавати, який там має купу фруктози, підніме тобі інсулін вище плінтуса. Навіщо це робити? Блокувати гормон росту саме підйомом інсуліну, чи це є твоя трансформація? Тобто, якщо ти хочеш робити це натурально, ти маєш розуміння підходити до того, що з тобою буде відбуватися. Без того просто не буде результату, який ти хочеш. Переходити на якісь темні сторони, звісно, спочатку ти будеш в виграшній позиції, ти зріжеш кут, ти скажеш, о, лохи, дивись, натурально тренуються. От, дивись, по цей, ну, блін, а як вони так можуть? Але потім на фініші, фінішна пряма, вона довга, тому що це не є марафон, це є довгостроковий період, коли ти оздоровлюєш своє тіло, підкачуєш його і позбуваєшся жиру і робиш баланс в організмі. І на фініші ти бачиш, де і хто є переможець. Наприклад, мене дуже сильно засмучувало, коли людина, яка була зі мною, вона стала більша, вона стала масивніша, вона накачалася. Звісно, це була темна сторона. Я думаю, блін, я тут ковбашу вже майже 2 роки. Ну, я вже більше тренуюся, просто в цей момент я тільки стартував. І в мене результат був трішки кращий, ніж в нього, на темній стороні. А потім мій результат різко зменшився.
бо він додавав темної сторони. Але через півроку його темна сторона вийшла, і він пішов на паузу. І моя форма знов, слава Богу, прикольна. Класніша за його форму. А чи не в цьому є задоволення, чи не в цьому є кайф, що ми десь зміємо очікувати з тобою? Я не знаю, скільки ми проживемо, я не знаю, що з нами відбувається. Ну просто відчуття того, що ти зробив це чесно, що ти заслужено дійшов результату, оце є десь винагородою того всього, що ти проходиш. Ти мучаєшся, тобі важко, ти бачиш психологічні падіння, бо збоку хтось виривається, можливо, нечесно, але для них це чесно. Але в подальшому на фінішній прямій ти бачиш, хто і як себе показує. Друзяки, напишіть, будь ласка, плюсики, чи все зрозуміло, чи, можливо, є якісь нюанси. Напишіть плюсики, чи подобається вам такий стиль вебінару, точніше, трансляції. Мені дуже цінно знати вашу точку зору, тому що в подальшому завжди хочеться ділитися чимось новим. Завтра ще маю купу запитань, які хочу розкрити. Чи такий формат подобається вам, чи, можливо, є якісь деталі, які потрібно удосконалити. Холодно. Холодриво. Так. Останнє питання, 11, друже. Як скинути 20 кг без спортзалу? Можна. Заходиш в інтернет, пишеш. Скачати програму, або там завантажити програму харчування. Завантажуєш собі її. Особливо, якщо це буде якась там гречана дієта чи інші. Ти моментально будеш палити кілограми. Тільки... Люди от хочуть палити кілограми, але вони не хочуть палити жир. От в тому і проблема. Проблема в тому, що жир, він сам по собі дуже калорійний. В нашому організмі, бачиш, не запасається глюкоза чи вуглеводи, а запасається що? Правильно, запасається жир. Чому він це робить? Тому що 100 грам жиру, скільки це калорій? Хто скаже? Скільки? Я впевнений, що ви знали, я точно впевнений в тому, але якщо ви напишете, буде чудово. Я зараз скажу цифру, це 900 грам, 900 калорій чистої енергії. Тобто 1 грам жиру має 9 кілокалорій. Виходить так, що у вас просто, щоб спалити кілограм жиру, потрібно використати 9000 кілокалорій. Щоб їх використати, я скажу зараз відносно, так, ти маєш розуміти, тренування бодібілдера витрачає приблизно 500-600 максимум кілокалорій. Тренування бодібілдера. Тобто людина, яка палить 5 кілограм за тиждень і думає, що напалить жир, це неадекватна людина або в неї погано з математикою. Ці процеси, вони набагато є довшими. І очікувати, що таких результатів, от як люди задають питання, але я розумію, в чому проблема. Скинути 20 кілограм жиру потрібно завжди вказувати, а не просто кілограм. Тому що кілограми можна скинути, якщо утрировано дав рекомендацію, скачати з інтернету і почати худнути. Оце є те, як ти можеш позбутися свого жиру. Тільки, точніше, не жиру, а просто ваги свого тіла. А жиру – це трішки по-інакше. Ось так. Друзі, дякую вам всім за теплий прийом. У нас було багато, у нас було мало. Я розумію, що це денний час. Ну, в принципі, зараз 8 година прийшла. От. Але буду старатися раніше, пізніше проводити десь вечором трансляції, тому що це буде компактніше для вас, для мене. От. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх у дірек. Якщо будуть якісь, можливо, додаткові корективи, можливо, ви чимось не погоджуєтесь, давайте подискутуємо, також пишіть мені у дірект. Ось, радий був з вами попрацювати. Для тих, хто наважується, для тих, хто не любить пустословити, любить діяти, завжди клуб сексуальних тіл відкритий, набір буде в нас вже з 15-го числа, напевно. Та, 15-го числа буде новий набір учасників клубу сексуальних тіл. Тому, якщо ти готовий, якщо ти наважився трансформуватись натурально, люди, які не люблять пускати соплі, які просто беруть і роблять, це ідеальні люди, тому що в нас більшості випадків і такі приходять. А якщо не такі, вони відсіюються на початку. Все, пока. Гарного дня тобі, па-па.